Поселення бронзового віку «Дикий сад» на території Миколаєва знову порадувало археологів цікавими знахідками. Що саме знайшли, бачила наша знімальна група. Зараз на розкопках тиша. Всі дослідження тепер у лабораторіях. Цього року завершили розкопки будинку родини майстра з оброблення кістки. З'ясувались додаткові факти про життя цієї людини. Одновременно той, хто жив в цьому приміщенні, мог займатися і ремеслом, а також мог і виконувати функцію сторожової, тому що якраз приміщення знаходиться возле фундамента, кам'яного фундамента через ров городища. Після завершення розкопок будинку стало видно додаткове призначення. Розташований на півдні поселення, він, як і будинки поряд, виконував функцію оборонної стіни. Дело в том, что вот эти помещения, которые расположены вдоль рва, они одновременно выполняли функцию и жилых помещений, и одновременно оборонительную функцию, потому что как раз со стороны степи эти все южные стены выходят на сторону степи. И поэтому они выполнены такими вот мощными камнями. Увагу археологів привернула кладка стіни. Виявилось, що житло перебудовували. Ймовірно, через сув ґрунту укріплювали стіну. Про це свідчить відмінність у кладці каменю. Саме робота каменярів робить це житло унікальним. Здесь использовался двойной принцип каменной кладки. Традиционный для жилищ городища – это постелистая кладка, камни были уложены один на один. И цокольная конструкция, мощные глыбы известняка, которые были уложены на такую своеобразную подушку. И сверху уже сооружались глинобитные стены, и крыша перекрывала это помещение. Серед знахідок у помешканні і камінь для тертя зерна. Звичайно, в господарстві бронзового віку річ, але зроблена з базальту. Це не традиційний для нашого регіону об'єкт, камінь порода. Самый ближайший залежи черного базальта – это территория Малой Азии. То есть это еще раз указывает на тот факт, что контакты существовали через море с этим регионом. Не були наші пращури і вегетаріанцями. В будинку повно кісток риб, великої рогатої худоби та фрагментів панцирів черепах. Знайдено багато фрагментів кераміки. Восени розпочнеться другий етап розкопок. Мы планируем в сентябре-октябре еще продолжить исследования с целью все-таки завершить процесс создания музея, да, под открытым небом. Мы в течение июня месяца, кроме раскопок, еще расчистили часть объектов под экспозицию. И я думаю, что как раз уже осенью мы займемся тем, что мы начнем консервировать эти объекты, чтобы они остались в открытом виде. Тим більше, що і привід поспішати є. У серпні виповнюється 90 років з відкриття цього поселення бронзового віку Феодосієм Камінським. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.